В студії Андрій Паньків. Вітаю вас. На Прикарпатті оголошено штормове попередження. Про це інформує управління цивільного захисту облдержадміністрації. На сайті управління йдеться, протягом доби 27 серпня по області та місту очікуються грози. Місцями град, при грозі посилення вітру 15-20 метрів за секунду. Сто 62-ту річницю від дня народження Івана Франка відзначали читаннями його творів. Це вже вдев'яте біля його пам'ятника у Франківську. Всі бажаючі мають змогу прочитати твори Каменяра. Тут ми передбачили читання на півтора години. Попросили, щоб відкрив читання міського голову пана Марцинківа. І перші твори ми будемо читати із збірки «Мій і Змарагд», бо в цьому році виповнюється 120 років, як ця збірка вперше побачилася. Тому перші читання будуть з збірки «Мій і Змарагд», а потім вже за бажанням, хто що вважає за потрібне. Але це ж Мойсея, дякую тобі, міфрам і чуття України собі. Для чого зібралася тут така велика і світла громада? Думаю, що не для моєї особи. Я не вважаю себе ані таким великим характером, ані талантом, ані жадним героєм, ні взірцевим характером, щоб моя особа могла загріти всіх до себе. Вчора в Калузькому районі зафіксовано підтоплення в селі Слобідка. Про це телефоном повідомила речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Світлана Бабушкіна. Встановлено, що в селі Слобідка Калузького району в низинній частині в місці проходження місцевого потічка та стікання стоків дощової води відбулось локальне підтоплення однієї будівлі літньої кухні та однієї господарської будівлі. Поряд з цим, після припинення опадів, вода самостійно зійшла з підтоплених територій, потерпілих серед місцевого населення немає. Інформацію про наявність підтоплень в селищі Войнирів не встановлено. Сьогодні в Слобідці працює комісія, яка фіксує наслідки вчорашнього дощу, розповідає голова Войнилівської об'єднаної територіальної громади Мар'яна Масляк. Вікна було, тому що там низько літня кухня. На даний момент води немає. Вода залишилася, що в підвалах. Не робило шкоди в тому плані, що на городи принесло сміття, перерило по дороги, подвір'я, розмило, пообривало, де мости, труби, біля труб пообривало гравій. Ну, тобто, такої біди не робило. Стосовно того, що подвір вже як таких затоплений, ну, тобто, як ми бачили вчора, це було миттєво, тому що не справлявся канал, вода зупинилася, а потім вона за півгодини-годину вона почала падати. Вчора в Івано-Франківську відбулась хода пам'яті за загиблими героями в Іловайському котлі. Центральними вулицями міста прийшлись військові, родичі, побратими загиблих та жителі Прикарпаття. Докладніше дивіться в сюжеті. Після літургії у Катедральному соборі учасники ходи пам'яті вирушили центральними вулицями Івано-Франківська до меморіального скверу. Хоч я нічим не можу їм допомогти, але я хочу тут бути, брати в тому участь і підтримати навіть тих хлопців молодих, які поклали свої голови, щоб ми нині з вами розмовляли і дивились на той білий світ, як сонце світить. У меморіальному сквері відбулася поминальна панахида за загиблими під Іловайськом 4 роки тому. Головне пам'ятати, головне пам'ять. Більше нічого не треба, тільки пам'ять, щоб пам'ятали цей день, ці дні. Тобто ви стараєтеся в таких ходах брати, в таких заходах? Важко, але стараюся брати. Бо якщо не ми, то хто? Батьки розвідника Володимира Костюка приїхали вшанувати свого сина та його побратимів із Коломиї. Кажуть, Володимира виховували у любові до батьківщини. Сили були нерівні. І виводячи колону, спочатку був ранений. Дав команду хлопцям покинути автомобіль, а сам, відстрілюючись, загинув на місці. Любив рибалку, любив гори. Для гори для нього було все. Ірина Андріїв, Ігор Струк, ЮА «Карпати». Ну і п'ятий фестиваль винограду та вина відбувся цими вихідними в Івано-Франківську. Бачила різні сорти винограду моя колега Ірина Андріїв. Із сивої давнини до нас завітали грецький бог виноробства та родючості Діоніс. На святі винограду та вина була представлена продукція із різних куточків України. Подарок Україні, такий цікавий сорт розвила ягода. Іван Ілько за освітою вчитель.
Але вже більше 20 років, каже, його сімейним хобі є виноградарство. Неприхотлива культура виноград. Там по горах, де вже ніч не росте, да? От виноград себе нормально почуває. Сама невимоглива культура. Не треба якісь такі, Бог знає, які специфічні умови. Просто для кожного регіону нема такої території на Україні, де не можна рости, де не може рости виноград. Просто для кожного регіону є свої сорта. Прикарпатський виноградар Василь розповідає, що кожен сорт особливий по-своєму. Виноград, як жінка, він хоче і ласки, і уходу, і теплоти. Ну, якщо просто посадити і забути, я давав сусідам, вони посадили, ну, до нього не ходять, ну, то нічого не буде. Франківчани та гості міста могли не тільки спробувати, але й придбати як дозрілий виноград, так і його саджанці. Екзотика мене не цікавить. Мене цікавить сухі параметри, щоб менше добулячок мав на смак і ранні сорти, тому що я живу на Тернопільщині і в нас вони не визрівають. Середньо-пізні, пізні в нас не визрівають. Різні сорти винограду, меду, гарного настрою. Ну, а зятеві, чоловікові напитку смачного. Цей виноград хороша і дуже корисна культура. І не тільки виноград, а й вино. Ну, вино – це святвищий пілотаж уже виноградарства. То що, треба спробувати накормити сім'ю, а потім не думати про пана Діоніса. Ірина Андріїв, Ігор Струк, ЮА «Карпати». Що ж, в мене наразі все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться вже о 17 годині. На все.